Усе готове до початку цієї зустрічі. Випромінюють спокій та впевненість у завтрашньому дні судді. Дуже важливо це для команди Артема Карипанова. Капітани команд вже розбіглися по своїх таборах. Вадим Мазур і Віктор Захаров. Для Донбаса, звичайно, було б величезним шоком, якби хтось зміг йому нав'язати боротьбу за перше місце за підсумками регулярки. Для цього і Донбас має дуже багато втратити, і суперники грати на відмінно, а випереджає найближчого переслідувача Краматорськ після сьогоднішньої перемоги його над Альтаїром 7-1 Донбас на 10 очок. Все ж таки нині за друге-третє місця виглядає боротьба більш перспективною з точки зору інтриги. Маріуполь бореться якраз з Краматорським за другу сходинку. У Маріуполя аж на три матчі на даний момент менше зіграних і тільки на три очки менше. Так що Краматорськ вболіває сьогодні за великою мірою за Донбас. Ну а Маріуполь зрозуміло, що за успіх своєї команди. Так само, як і вболівальники Донбасу за свою. Розпочалася гра, поїхали в очікуванні серйозного видовища сьогодні усі ми. Ну і остаточно зі складами давайте познайомимося. У гості Кудряшов Олексєєв, друга пара в обороні. Лисенко Дикало, третя. Зуєв Філімонов, четверта. Форварди Маріуполя, друга ланка Мазур, Козаковцев, Коваленко, третя Ружиков, Костіков, Твердохлєбов і в четвертій Янішевський, Чердак, Тютченко. Чотири повні п'ятірки сьогодні в обоймі у Сергія Вітера. Склад Донбаса, за винятком стартової п'ятірки, яку ми вже назвали. Таран, Пангелов, Юлдашев. Друга пара в обороні. Кобілєв, Соколовський. Третя. Галогін, сьомий захисник в заявці. Сім захисників Павло Микульч грає. І по форвардах. Туркін, Садовиков, Медведєв. Друга ланка. Третя, Захаров, Бирюков, Шишляніков. І четверта, Морозов, Даниленко, Кривошах. Такий склад у Павла Микульчика. Боротьба за перевагу. Зараз кожна з команд намагається позначити, в принципі, те, що вона сьогодні собою являє, на що претендує. Завжди дуже добре для нейтральних глядачів, коли до такого центрального матчу підходять суперники із серіями перемог, тобто впевнені у собі. Зараз Шишляніков веде команду за собою. Знову Шишляніков і Бірюков грають без Сігарьова. За відсутності Олега Шишлянікова цю ланку вимушено роздував Павло Микульчик. І, схоже, йому сподобалося. Ну, я не скажу, що та ж зв'язка пересунка з Сігарьовим якоюсь неякісно виглядає. Навпаки. І мені здається, що Павло Микульчик вважає, що він знайшов поєднання, які ще більше посилили атаку його команди. Розім'яли вже обох голкіперів, і Олексія Трифонова, і Олега Петрова. В принципі, краш-тест вже пройшли і один, і інший. От, перевірку на психологічну стійкість на старті зустрічі. Обидва готові до бою. Донбас в середній зоні шайбу перехоплює. Буде зараз небезпечний момент. Передача, кидок не виходить у Морозова. Шикарно його Даниленко виводив, ну, в даній ситуації на позицію для китка.
Ну і ще раз Донбас ходить в атаку, але тепер уже від своїх воріт гальмує цей вихід. Маріуполь, втрачаючи шайбу, полетів Пересунько. Сігарьов підтримує його. Пересунько сліпу передачу, Сігарьова там не було. Зараз Спрукс поборовся. Таран на Пересунька, Спрукс з шайбою. Таран під зручну позицію для китка перекладав. Ні, Столовичайки розібралися в цій ситуації. Розрядили її. Чим відповість Маріуполь? Чи є сили на те, щоб одразу тут атаку створювати? Ну, поки що, бачите, борсується Маріуполь в чужій зоні, в середній зоні. Куркін. Насиньо. І шайбу забирає. Забирає, забирає Олексій Трифонов. Все, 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 всім заспокоїтись. Кидок. Блокується цей кидок. Гвардахлєвов шайбу відвоював. І тепер ось на цю армаду юних фанатів Донбасу потрібно йти обличчями вперед хокеїстам Маріуполя. Адже саме там ворота Олега Петрова, які їм потрібно атакувати. Алексеєв шайбу підкоплює. Гвардахлєвов. Ліворуч відіграв. Ну, все ще чекає на такий от хороший акцентований кидок Олег Петров. На кидок, після якого йому довелося зайвонути, потягнути щось. У Трифонова проблеми! Впорався він з ними. Кидок з незручної руки відбив. Триває атака Донбаса. Захаров, Захаров Шишлянікова. Віктор Захаров, зараз ви бачите це і придивіться до ковзанів його перед грою, напередодні Дня Єднання. Пофарбував в сині-жовті кольори, кольори прапору. До речі, там уже псевдопатріотичні сили хокейні України встигли образити Віктора у Фейсбуці. Так от, колегам потрібно сказати, що от якщо вже ображати, то потрібно підняти рівень своєї обізнаності, не знаю, просто ерудованості. І нарешті, вже після 30 років незалежності, зрозуміти кольори прапору нашого сині-жовті, а не жовто-блакитні. В цей момент Олексій Трифонов шайбу накриває, змушуючи все ж таки нас повернутися до гри. Ну і ще раз робота Олексія Трифонова. І крупним планом практично ковзани Віктора Захарова, на яких він заїхав в зону, віддав передачу. Тихенько дістаємося ми до середини стартового періоду. Поки що без голів. І вкотре вже в останніх матчах Суперліги в регулярці, яка невпинно добігає до свого завершення, констатуємо, що
бачимо моменти, так, епізоди, ознаки і взагалі дуже багато його. Хокея плей-офф. Обережного, заточеного на результат. Заточеного на обережну гру в обороні, в першу чергу. Щербатов, перша ланка зараз Маріуполя йде в атаку. Щербатов незручною віддає, там китка немає. Мільохіно не дали зіграти в шайбу, не дали зіграти в шайбу і Бойкові. Ну і ще одна зупинка в грі, пов'язана з свистком арбітра. Прокидання. Олег Петров. Спокій та впевненість випромінює голкіпер Донбасу своїм ось цим рухом. Шайбу забирає і зупиняє гру. Намагається зараз трішки надовше затриматися Маріуполь біля чужих воріт. Сталеві чайки зараз гуртом налетіли на оборону Донбаса і всією п'ятіркою стримують вихід Донбаса в атаку. І зараз вже і Алексєєв закотився на свою лінію. Тут Спіценко шайбу відвоював і спокійно донечани викидають шайбу, виносять її зі своєї зони. Потрібно їм змінитися. Дикало не встиг шайбу підхопити, повернувся Ружніков підстрахувати партнера. Кидок не сильний, але неприємний, безумовно, для Олексія Трифонова. Ще кидок від синій. І добивання Даниленка. Трифонов притиснув щитки міцно до льоду. І шайбу в свої ворота не пускає він. Відбивається знову Донбас, трішки його незвично бачити у такій ролі. Тут зараз Сігарьов трішки потиснув на Артамонова і той ледь свій ворот шайбу не завіз. І знову Трифонов в грі. Оновлюємо гру через кидання, їх сьогодні достатньо багато через велику кількість пауз. Щербатов вирізняється активністю, швидкістю, як завжди, катанням у складі Маріуполя. Трішки десь йому активності від партнерів по ланці не вистачає. Бойко і Мільохіна. Ось контратака у Донбаса. Туркін кидає. Повзворота ближній-верхній. Віктор Туркін після передачі
Станіслава Садовікова спрямовував шайбу. Декало від своїх воріт. Нарешті він до шайби дістався. Дивіться, як Шишляніков відпрацював в чужій зоні. Бірюкову віддає Захарові. Тільки рикошет від ключки суперника завадив зараз Донбасу завершити цю всю історію. Ну, хоча б підком. Виграє вкидання Донбас? Виграє, але Ружніков, як пружинич, Назар і шайбу підбирає. Відбираючи у суперника можливість навіть мріяти про те, щоб залишитися у зоні. Ще одне вкидання програне Донбасом в чужих володіннях. Ще одне прокидання. О, почастішили вони. Тункузін. На нього прямував суперник. Тункузін швиденько шайбу відкинув. І ще одна спроба Маріуполя все ж таки від своїх воріт подалі втекти поближче до чужих. Ну, Донбас у поєдинку із Краматорським показав, як він вміє реагувати на гру, коли суперник двічі навіть лідирував рахунку. Сьогодні Маріуполь ще не лідирує, але до чого я це кажу? До того, що важко буде Маріуполю, навіть якщо йому вдасться нав'язати супернику свою волю. Але дуже, дуже добре, що Маріуполь цю волю нав'язати старається. Бореться зараз Кривошапкін і Бойко за шайбу в зоні Донбаса. Гліб Кривошапкін виграє її для своєї команди. Кривошапкіна зустрічають вдвох, і вже вдвох у Кривошапкіна шайби відібрати виходить у маріупольської команди. Передача у Маріуполя. Щербаков в надскладних умовах під тиском суперників передачу віддав. Олег Петров забрав її. Перша ланка Маріуполя, перебуваючи на льоду, постійно продукує моменти.
правого шеба. Злітає високо у повітря. І торкнувшись конструкції під стелою ковзанки, повертається на майданчик. Після такого потрібно робити вкидання, перезапускаючи гру. Закидає шайбу Донбас в чужу зону, а там є велике бажання побачити поборотися. Боротьбу цю Донбас за шайбу виграв. Під тиском суперника, безумовно, працюють донеччани. Сьогодні в Русі ніхто нікому не програє. Сергій Вітер після попередньої перемоги сказав про те, що в суперлізі ще в Донбасі не вигравали. Хочеться зазіхнути на це. Нагадаю, тільки Краматорськ зумів перемогти Донбас в суперлізі. Наразі Сигарьов, по бортику Кункузін. Те, що вдається в'язати суперника Маріуполю, це факт. Проблема далі вже там, в фіналі розвитку атаки, проблема у креативі. Остання передачка на кудок, дві останні передачки. Від того і кидків немає. Так, ну і Донбас давненько не атакував. Суперників там не лякав. Протигабаритного голкіпера такого Олексія Трифонова, екс-гравця Донбаса. Важкувати, звичайно, грати. Потрібно постійно його тримати під навантаженням, постійно пропонувати йому цікаві складні завдання. На зустрічних курсах грають команди, і важко віддати комусь тут якісь симпатії. Що переповнює суперників бажання відкрити рахунок і піти на перерву Бедичук якраз в результаті. Але з іншого боку, коли час впливає, то і хвилюватися починаєш. Не пустити десь там нічого зайвого. Нікому віддавати Мільохін, ось тільки зараз підкотився Козаковцев. Мільохін б'ється як лев за цю шайбу. Але довелося відступити. Ну а тут лунає свисток, прокидання. Після того, як довелося відступити, доводиться зупинятися в атаці Маріуполя. А зараз їй доведеться повертатися в оборону. Фантазують хокеїсти групи атаки обох команд і захисники, коли опиняються в позиції, де можна кидати. Ви бачите, що і Петрова, і Трифонова до гри активно залучають. Інша справа, що обидва бездоганні наразі. Про що свідчить рахунок. Через правий край Фелікс Морозов розганяє нову атаку своєї команди.
Таран на синій лінії, Павлов! Олексій Трифонов все бачив. Певно, грає руки пригостий. Кидання в зоні Маріуполя. Зараз. І буде ще одне. Пішов контрнаступ гостей з кітком. Олег Петров долучається до гри. Ну, все ж таки, нам як певний сюжетний поворот. Хочеться побачити гол. Якась уже зав'язочка почалася. Янішевський проти Бірюкова зараз на точку встали. Андрій Бірюков вкотре в сезоні в матчі надзвичайно переконливо грає на вкиданні. А от з другої спроби його команді вдається в зону увійти. Бірюков якраз із шайбою. Активна, рухлива манера дії в обороні Маріуполя дозволяє отримувати фактично постійно гравця Маріуполю біля кисти суперника, який ще перебуває. Кожен з кожним. Ніхто не стоїть, ніхто не чекає, номер не відбуває. Ну і як наслідок Маріуполь шайбу бере під свій контроль. Конкузін обігрується з Артамоновим. Пресингує і Донбас. Будемо відвертими. І це також працює. Зворота Трифонова ще прилітає, він миттєво. Миттєво повертається Трифонов в рамку і зараз спокійно спостерігає за тим, що відбувається навколо неї. Важкий матч сьогодні має бути. Уже він є таким. І далі буде непросто обом командам. Величезна відповідальність уже лягла на плечі Олега Петрова і Олексія Трифонова. І тисне своєю вагою на них. Thank you.
турки у всередній зоні. Ох, як зараз Донбас запалює в своїй зоні біля своїх воріт. Як було незрозуміло, що Віктор Туркін робить. Остання хвилина першого періоду розпочалась. Рахунок 0-0. Наші зустрічі запеклі. Бойові голи сьогодні безумовно будуть, але дуже ймовірно, що не в першому періоді. Посуха гольова в стартовій 20 хвилинці матчу Донбас-Маріуполь. Куценко в синій лінії направляв бік воріт. Свисток лунає, грудь упинена. В середній зоні буде вкидання на користь Маріуполя. Свисток. І вкидання на користь Маріуполя. Прокидання. Ні, не вдасться створити Донбасу загрозу воротам Олексія Трифонова до перерви. Ну і зараз такий от момент істини. Донбасу завдання не дати супернику нічого створити, а дає. Маріуполь кидає, Петров рятує. Перший період матчу Донбас-Маріуполь поєдинку хокейної суперліги «Парі-матч» позаду. 0-0. Битва титанів суперліги триває. Чекаємо ми на голи. Отож, стартове вкидання в другому періоді. Спрукц виграє його, сам собі підкоплює шайбу, Спиценкові віддає. Поїхали! Підставлена Ключку! Ох, який стрімкий початок від Донбаса. Могло бути небезпечно. Власне, було небезпечно. Гостро точно було. Кидок, практично не входячи у зону, стріляв Андрейків, потім пересунько приклався. Зараз бере шайба під контроль Маріуполь, заспокоюючи гру біля власних воріт. Наганяє, роздають на лавах своїм підопічним обидва тренери. Ну, ви бачите, що почесний президент покинув клубу Донбас Борис Вікторович Колесніков
на трибуні в Краматорську. Незважаючи на те, що ЗМІ відправили його за кордон напередодні. І він дивиться хокей в Україні. Причому максимально близько до лінії розмежування. Друга хвилина другого періоду закінчується. І тут мав відкривати рахунок Донбас. Диво! Диво і Трифонов допомагають Маріуполю. Шишляніков. Назад виходить передача. Ніхто не закрив зону. Ну і тепер Олег Петров чекає на перші привіти від суперника по перерві. Галогін видряпав шайбу. Ох, закриває зону зараз Маріуполь. Потрібно ще поборотися Донбасу в обороні. Потужний Бойко не дає Донбасу вийти з зони. Можна грати, продовжувати. Тепер уже шайба перетинає синю лінію. І нова спроба від Маріуполя. Ну, нагнітати нагнітають. Я думаю, що Олег Петров хотів би, аби вони кидали все ж таки по воротах. Зважаючи на те, що не хочеться так вологити. О, тут як шайба відскочила. Від Бірюкова в Трифонова. Випромінюють очі і Трифонова, і Петрова спокій. Як і годиться воротарям, вони не панікують, тримають себе в руках. Ну і ще одна пауза. Багатенько їх після поновлення гри. Брукс виграє шайбу. Цигарьов. Кинути не дали. Спіценко блокує його кидок. Мазур. Заховцев з зони шайбу виносить з незручної руки. Цигарьов. Не розбирається в ситуації Донбас. Повітрі підловив, як зараз пересунку шайбу. На дозволеній висоті тримає Чуключко. Шайба в воротах! Ох, ну не такого голу першого ми чекали у цій зустрічі, але буває так. Андрій Сігарьов. 1-0. 30-те очко для Андрія Сігарьова за системою Goal Plus Pass в Суперлізі. Сьогодні він 20-й поєдинок проводить. Наважився Сігарьов ось на це і не прогадав. Доля посміхається сміливим. Ну а для Олексія Трифонова
просто нещасний випадок для голкіпера. Це, звичайно, може вбити весь настрій, з яким грав Маріуполь, але, зважаючи на те, як він грав від початку цієї гри, не повинен, повинні боротися далі. Хокеїсти з Маріуполя. 24-15. Час було Сігарьова. Ну ось одразу шанс для Маріуполя у суперника. Ой, Лукчиня, затримка з Павлом Ключкою. Уже за 14 секунд після голу Сігарьова. І потрібно пробувати щось показати. Перше вилучення. Перше вилучення, до речі, у цій зустрічі. За воротами Петрова шайба, Щербатова. Він кинути б не зміг, він прийняти не зумів. Пас в цій ситуації. Хвилину в більшості Маріуполь вже відіграв. Фактично буде остання спроба в цій більшості у Маріуполя. Потрібно шайбу відправляти в зону Донбаса. Останні секунди цього штрафу. Павло Таран його заробив і відбув. В повному складі Донбас. Маріуполь у більшості не зумів відповісти. Ну, не те, що голом навіть. Атакою небезпечно. Прокидання з боку гостей. Донбасом і цього разу Шишляніков пробує кинути, блокують ці китки після виграних кидань. Донбасчанами Сталеві Чайки готові вони до подібного. Весь сезон Донбас розігрує цю історію з виграним киданням і китком. Після того навіть в Лізі Чемпіонів так забивав, по-моєму, в Данії, якщо не помиляюсь. Віктор Захаров, можна продовжувати боротьбу його партнерам. Не вдалося цього зробити. Кидок повз ворота Олега Петрова. Петрову все важче буде далі. Він з шайбою рідко зустрічається. І в неї відповідальніший момент.
може статися всяке. Соколовський так ризиковано, стоячи на одному коліні. Шайбу чекав. В таких випадках бувають неприємності. Прилітає в обличчя, тут обійшлося. Андрія Сігарьова нам показали, людина, яка зараз є головним героєм цієї зустрічі. Відповідь Донбас. Зараз подивимось. Сігарьов передачу віддає. Кидок, не цілова передача. На спрук це той з п'ятака міг забивати. Малювальники Донбаса живуть свою команду. Вперед хочуть ще. Відзахищався Маріуполь. Ну і знову в захисті у Маріуполя все добре. О, хтось за обличчя з донеччан хапається. Перша така штовханина. Перетинаємо екватор матчу, друзі. 1-0. Поки що, по-моєму, не може Маріуполь вийти з-під враження. Ось того голу за воріт уже, коли Сігарьов кинув. У шпарину влучив і засмутив Олексія Трифонова. Кобілєв закриває борт. Шайбу втрачає. Справляється тут Трифонов. Партнерам потрібно підтримати його активнішою грою в атаці. Декало шайба. Все спокійно. Рипля, ну неспокійно і не було, так? Гол ви пам'ятаєте, яким був. Олег Петров нарешті отримав можливість шайбу утримати в пасті. Так трішечки розім'явся. Ви бачили, як він рукою похитав. Йому цей момент був
дуже і дуже необхідним. Рисунка Сігарьов. Трифонов показує, що Сігарьова він не боїться, відбив цей кидок. Досвідчений голкіпер Трифонов, його однією невдачею не зламаєш. І зараз він шайбу забирає. Але те, що дають більше атакувати свої ворота, аніж самі це роблять польові гравці Маріуполя, також факт. Хвилин грати до другої перерви. Поки що мінімальна перевага. Донбаса. Маріуполь старається щось таке створити. Бореться. Казаковцев. М'якенько на Мазур, ок Мазур, який фортеля видає. Коваленко. Коваленко єдину переможну шайбу закинув у матчі з Альтаїром. Потрібно починати зі своєї зони. Ну, подивіться, як швидко Донбас переходить до оборони, з оборони до атаки, причому роблячи це усією п'ятіркою. Шишляніков від синьої лінії. Захаров закривав воротаря. Пав Бірюков, порушення правил не дають. Момент Мільохіна, Бойко не влучив по шайбі. Це і врятувало зараз великою мірою Петрова. Гол 2-0, а Трифонова не врятував ніхто. Дмитро Даниленко. Подвоює перевагу своєї команди Дмитро Даниленко, красиво влучивши під поперечину. Ефектна шайба для тих, хто цінує хокейну красу. За 5,5 хвилин до завершення другого періоду. Другу шайбу пропускає Маріуполь в контратаці. У Дмитра Даниленка Фелікс Морозов в асистентах.
24-14. Час взять воріт. Трифонова номер 2. І зараз шанс який у Садовікова. Дуже багато матчів в цьому сезоні Донбас виграв саме завдяки успішній грі в другому періоді. І от дуже важливий орієнтир для суперників, які мають грати з Донбасом. Другий період – максимальна увага. Без цього буде дуже важко. А зараз ще й шанс на більшість Донбаса. Перше вилучення у матчі у Маріуполя. Максим Кудряшов. Поштовх на борт. Ангел Юлдашев закотився у зону. Кинув. Пилип Ангел Юлдашев, який сьогодні святкує свій день народження. З чим ми його і вітаємо. Як і усіх вас, друзі, хто нас дивиться і сьогодні святкує день народження. Обов'язково хорошого настрою і всього найкращого і сьогодні, і далі. Дуже-дуже-дуже багато років поспіль. Пан Гелу Юлдашеву партнери хороший подарунок роблять. Зараз ледь він сам собі не зробив подарунок. Не закинув шайбу. Ну, поки що не закинув. Часу багато на цю більшість є. У донечан, ну і вони через дальній бортик, поки там Маріуполь зміну зробив, використовуючи вільний простір, зайшли в атаку. Кидок, Трифонов, шайба у голкіпера Маріуполя, зараз могутній кидок прийшовся на його долю. Ну і потрібно маску свою до ладу Трифонову привезти. Ось цей момент Спіценко завдавав китка. Ще раз відцінює, блокує Твердохлєва і покотили 2 в 1 зараз хокеїсти Маріуполя. Ні, якимось дивом Твердохлєва в порожній кут воріт не влучає. Петров рятує. Могли забивати у меншості зараз гості. Просто неймовірна ситуація. Складі Маріуполь можуть видихати вболівальники, у меншості команда не пропустить. А ми чекаємо на повтор моменту біля воріт Олега Петрова, коли буде можливість, звичайно. Розуміємо, що у колег цей тнот, гра від воріт до воріт. Падає Фелікс Морозов, який сьогодні вже результативний бал набрав. Сам підвівся, сам впав, сам підвівся, все нормально. Забирає шайбу Олексій Трифонов. Ось цей момент. Не вийшло у Твердохлєбова. А, він шайбу не вилучив, вона закрутилася там. А, ось як. Але ви бачите, як манила своєю порожнечею. Ось ця прірва в воротах Олега Петрова. Супер шанс. Доля тут трішечки посміялась над Маріуполем. Кривошапкін.
Мазура обійшов, але у Мазура є підтримка. Кривошапін доборовся. Даниленко Морозова шайбу взяв. Кидає Кривошапкін. Відбив Трифонов. Шайба залишається у Маріуполя. Але якоїсь там вигідної позиції для Спорту в контрнаступ не було. Медведєв з глибини своєї зони. Садовікова не пустила. І зараз Ставим Чайком знову потрібно буде боротися за шайбу. І пролітає шайба над воротами Трифонова. Остання половина другого періоду, в якому Донбас зробив два кроки на зустріч перемозі. Спеціанка, але Трифонов блискуче грає пасткою. Підок, мокрий кошет. Тут уже Трифонов нічого не зумів би зробити. Знову Трифонов. Ох, як шайба зараз з Радицьки опинилася у нього за спиною, але цього разу ворота не заскочила. Фантастика. Вилучення буде у Маріуполя. Ось цей епізод, ну так, була небезпека, що сам заштовхає в свої ворота Трифонов. Обійшлося для нього. Владислав Лисенко вилучення це отримав. Другий період завершено, затримка часу гри. За це 2 хвилини. На старті третього періоду Донбас буде пробувати цю більшість реалізовувати. І ще хвилина 46 секунд буде у нього на це. Поки що 2-0 на користь Донбаса. Важке завдання у Маріуполя. З мінус 2 вилазити за період на виїзді проти Донбаса. І для Донбаса ще нічого не гарантовано. Дивимося, чим усе сьогодні закінчиться. Готується до китка Олексій Трифонов, поки що немає. Нагадую, що цей період Донбас розпочав граючи у більшості. І зараз що? А виску піднятою крючкою було зіграно. Ще й шайбу Трифонов зафіксував.
Хвилина у більшості залишається у донеччан. Вони повертаються в чужу зону. Ще одна спроба у Донбаса. Зайти в зону, про закріпитися там не йдеться. Бачите, що навіть у меншці не вперше Маріуполь намагається ходити в контратаку. Ну, йому потрібно забивати. Листко повертається гру, все, Маріуполь в повному складі. Розібрався Донбас в своїй зоні, розкрутився, поки що безпроблемно все. І зараз Фелікс Морозов міг зробити ще безпроблемніше. Шайба за воротами Трифонова. Ні, не переживайте, вболівальники Маріуполя. Вона за сіткою там підстрибувала. Ще одна вилазка Донбаса до чужих воріт. І цього разу закінчується все погано для Маріуполя. 3-0. Дубль Сігарьова. Стрімко і красиво. Ну і знову підтверджує тандем Пересунька і Сігарьова, що вони є дуже цікавою такою зв'язкою нападників. Підкидочку зробив Пересунько, щоб суперники не перехопили. І Сігарьов безжально розстрілює Трифонова, як Денис Тарас. 3-0 на 43-30. Ну що, тепер надскладне завдання у Маріуполя. Практично місія неможлива. Дивити потрібно і працювати на те, щоб все ж таки ймовірність порятунку підіймати, підвищувати. Поганий початок періоду для Маріуполя, зважаючи на те, що було потрібно сталевим чайкам від цього ігрового відрізку. Ну, далі без голу Маріуполя якимось чином продовжувати нагнітати інтригу буде важко. Ще раз
Зараз передач пересунька і кидок Андрія Сігарьова. Перші 5 хвилин в третьому періоді позаду. Іде вперед Чудченко. Бачите, захисні масці грає. Дуже жорстко, але в рамках правил Костікова Медведєв. Шайбою і зараз потрібно жвавіше, мабуть, з іншого боку акуратніше, надійніше організовувати атак. Чердак занадто лагідно спрямовує шайбу в ворота Пересунька. Шайба в воротах, 4-0. Віталій Андрейків, як він тут опинився? Ну що, знову робить різницю в атаці Олександр Пересунько. Олександр Пересунько тут штовхає буквально шайбу під чужою ключкою на Віталія Андрейківа. І той не підводить свою команду. Тайм-аут для Маріуполя. Сергій Вітер хоче доступність до своєї команди. Шайба Віталія Андрейківа приводить свою команду до тями Сергій Вітер. Тому що, ну, так не можна далі. Можна пропускати. Вже про позитивний результат говорити важко, але ж і просто. Обличчя потрібно зберігати. Відкидок шайба. Бірюков накидає, пас віддає. Петро відбив. Що, потрібен гол для Маріуполя, щоб завестися. Розганяє контратаку Гліб Кривошапкін з кидком. Трифонов все бачив.
Віталій Андрейків соту шайбу в регулярці суперліги для Донбасу закинув. Ось так він увірвався в чужу зону і цікаву статистику. Здавалося б, там Сігарьов, Пересунько очки набирають весь сезон, форварди інші забивають. А сотий гол знаковий в активі захисника. Костюков відпрацьовує в обороні, Саша. Підок. Вивалюється шайба у Петрова і 1-4, це гол. Тут Віталій Андрейків вже проспав Олександра Костюкова, який розмочив результат. Зараз ще раз цей епізод. Твердохлєбов кинув і не впорався тут Олег Петров. Грати в третьому періоді. В принципі, реально, якщо піднапрягтися. Але чи є можливість так сильно зараз додати у грі команди Сергія Вітера? Це питання вже інше. Так, додають 2-4. 2-4 додає Маріуполь. Ось це так-так. Тайм-аут Сергія Вітера творить дива. І вже мінус 2. Якби не напропускали, думають зараз вболівальники Маріуполя. Елізар Щербатов пробиває Маріуполь саме його руками в друге Олега Петрова. Ну що ж, майже 11 хвилин грати і перевага в 2 голи у Донбаса. Як говорив герой одного відомого покійного серіалу, пішла вода гаряча, а зараз вона таким навіть струменем на голову Артурчан пролилася. Петров відбуває шайбу, він її пастку не зловив. Сказав двічі своє слово голами і двічі асистами, сказали найкращі бомбардири Донбаса. Цігарьову пересунку, Щербатов найкращий бомбардир Маріуполя. Також осторонь не залишився в цьому матчі. Поки що він тільки одного разу потішив своєю результативністю. Ну що, зараз Донбасу потрібно заспокоїти гру, а Маріуполю навпаки. Thank you.
Безжальна спортивна доля. Тільки на надія з'являється, як суперник її відбирає. Який голепад у нас в третьому періоді, 5 голів на 2. Ну і тут блискуча гра Віктора Туркіна, почерк майстра. Нічого іншого не скажеш. Подивіться, яка передача від Медведєва. Туркін проїхався перед Трифоновим і підняв шайбу під поперечину. Те, що позбавляло будь-яких шансів Олексія Трифонова. Сколовський також долучився до цього взяття воріт в якості асистента. І хто б міг повірити після першого періоду, коли 0-0 зіграли суперники, що буде стільки голів і такі ефектні. Думаю, що мало хто. Йдемо далі, 9,5 хвилин, навіть трішечки менше. Зараз Донбас, трішки потрібно паузу взяти, віддихатися, не дати Маріуполю згадати про його успіхи. Не дотягується до шайби, але ми маємо чекати зараз чергової. Поворотних моментів. Буде. Артем Корепанов зараз залишає у меншості Маріуполь. Небезпечна гра з копійною ключкою, без крові, 2 хвилини. Олексєєв тут, звичайно, вже не хотів поступатися. Купатися не можна Маріуполю. Ну що, Донбас розпочинає розіграш більшості своєї. Зараз загрозу прибирають від своїх порід Вічайки. Загрозу буде повертати Донбас. Він ще грати 3 хвилини у більшості. Поспішати, в принципі, немає куди. Трифонов закритий, шайба як небезпечно, неприємно перед ним стрибала. Thank you.
ще хвилинка є. Червона біла в чорних. Спеценко тікає від Хлєбова. Хапається за голову. Хокеї з Донбаса. Як? Так? Сігарьов ось так. Парашутика такого запускав. Міг і трик оформити Сігарьов. Неймовірно. Ну, хочеться пробувати цікаві варіанти, несподівані для Трифонова. Андрію Сігарьову. І ви бачили, він був близький до успіху. Відібрали шайбу гості, Артамонов бере на себе гру. Захисник проїхав весь майданчик, кинув, відбив Петров, добивання Коваленка, Петров уже. Шайбу забрав Спеценко з божевільними по спортивному очима. Відвозить подалі від свого голкіпера, сверлячи цим поглядом своїм шаленим Микиту Коваленко. Закінчується більшість Донбаса. Маріуполь, зрозуміло, на всіх парах рветься в атаку. У нього вже п'ятеро польових, але шайби немає у Маріуполя. Тому потрібно швиденько повертатися до своїх воріт, які зараз поливає китом Андрейків. Відбив Трифонов. Вболівальники Донбаса ще шайбу просять. Ненаситні. Бойко. О, один із лідерів атак Маріуполя. Що сьогодні він може? Доводиться задню передачу вмикати. Вертатися до своїх воріт. Важкувато. Лідерів суперника Донбас також знає, вивчив і грає з ними відповідно. Звичайно, просто так всі ривочки, проходи даватися не будуть. Прокидання з боку Донбаса. Ще раз скидання потрібно провести. Ангелов Юлдашев із шайба. Передача його ліворуч. Хіду зону Донбаса виходить. Намагається Сігарьов пересунькові допомогти. А також розжитися голом сьогодні. Пересунька охороняли пильно. Спрукц віддає пересуньку. Олександра знову без броли.
долучення у Донбаса. Андрій Сігарьов, нечастий гість боксу штрафників. Все ж таки зараз туди вирушає. Наприкінці зустрічі, десь на передчасний відпочинок, але відпочинок. Мариуполя покращити ситуацію. Удар ключкою інкримінують Андрієві Сігарьову. Десь його зачепив суперник, і він відповів, і по-іншому не скажеш, що Сігарьов брудний гравець, такі речі для нього є звичною штукою. Півхвилини більшості позаду у маріупольської команди. Маріуполю в п'ятницю грати на виїзді в Білій Церкві 18 лютого. Донбас в Дружківку поїде 17 числа на гру з Альтаїром. Коваленко. Олексєєв на Коваленка того ж таки, але трішки засильно. Сидить Сігарьов, розлючений. Він, звичайно, хотів би цей час використовувати максимально активно для того, щоб спробувати все ж таки хитрик оформити. Останні секунди більшості Маріуполя. Так, в повному складі вже грає Донбас. Дві останні хвилини третього періоду розпочались. Ключки. Намагаються один одного дурити хокеїсти таким прийомом, ніби це твій партнер поруч з тобою, віддаємо передачу. А? Зазвичай от обманочка. Кидання в зоні Донбаса. Маріуполь хоче скорочувати рахунок. І робить це 5-3. Ну, потрібно похвалити Маріуполь за бажання. Три шайби в третьому періоді закинув Маріуполь. Безумовно, це свідчить про характер команди. І, бодай, цей період вдається звести до нічиї. Артамонов все ж таки зробив те, що йому не вдалося трішки раніше.
Запізна, так, запізна. Щербатов ще один бал результативний набирає за асист. 59-05 час цього голу Артамонова. Продовжує, щоправда, лютувати. Команда з Маріуполя в чужій зоні. І останні секунди, які ми зараз тріумфально роблячи цей зворотній відлік, закінчує гру Донбас. 5-3. Перемога. Третій період просто шикарний, феноменальний, дуже цікавий. За нього потрібно подякувати обом командам. Ну, а Донбас добуває 10-ту перемогу поспіль. І в турнірній таблиці тепер 40 очок у Донбаса. Він прямує впевнено до того, щоб забронювати за собою перше місце за підсумками регулярного чемпіонату. Вболівальники в захваті. Вони отримали все, власне, за чим прийшли сьогодні. Перемогу своєї команди. Ну, а переможна серія Маріуполя перервалася, на жаль, для їхніх фанатів.